відіскоп. Впливи аптечі, там взагалі, це абсолютно для мене зараз незрозуміла організація. Навіть, я би сказав, не організація, а така, знаєш, якась своєрідна клоака, де один з одним сваряться, тераріум такий, знаєш, змій, так, сваряться, один на одного здають інформацію, один на одного там щось видумують. В обличчі посміхаються, за обличчям плюють один одному в спину. І, ну, так, знаєш, трохи воно розчаровує. Тому що, ну, як, знаєш, там багато питань, які потрібно вирішувати. Ну, наприклад, остання справа, там, виявляється, що мало бути засідання по кримському питанню, там, УЄФА, Російський футбольний союз і ФФУ, прийшло запрошення на президента, він не поїхав, він нікому не сказав. Тому що це нормальне явище. Вся країна переживає, дивиться і стежить за тим, що, ну, як це все розрулиться, чи буде нас підтримувати, чи не буде нас підтримувати. Ну, я просто не поїхав. Ну, це смішно. Смішно. Ну, як таку людину ти можеш поважати, потім сприймати? Приїхав президент УЄФА, ніхто не приїхав його зустрічати, взагалі, з федерації. Ну, там був лише один віце-президент. Але так, ну, перші особи, в принципі, завжди приймають. І Плачені тут два дні покрутився, зустрічався з Порошенком, поїхав назад. Він зробив собі якесь певне, знаєш, таке враження про Україну. Роботи в федерації взагалі ніякої немає. Футбольна організація, Федерація футболу України, як і кожна національна асоціація, вона ніби відірвана від державних органів управління. Розуміємо, правильно? Тобто є свої суди окремі, є свої контрольні органи, дисциплінарні органи. Ну і там, де можна когось карати, можна побудувати корупцію. Тому що покарати можна так, можна сяк, можна випустити, можна дозволити, можна не дозволити. І там корупція, от вона все життя процвітала. Просто зараз вона вже вилізла на, знаєш, якби на поверхню через що? Людей нема зайвих грошей. Нема корупції, знаєш, якби без грошей нема корупції. А коли людей просто нема грошей, вони вже просто вимагають, щоб люди жили за правилами. Розумієш? А в нашій федерації футболу зібралися люди, які ще поки що не розуміють цього. І вони живуть старими, так би мовити, правилами. Що ти плати? Відіскоп. Спортивне відео.